підвищувати рівень життя людей і реально сажати в тюрми корупціонерів. Боротьба йде за одне. Хто буде контролювати цей антикорупційний суд для того, щоб в подальшому використовувати його для зведення політичних рахунків і як інструмент у політичній боротьбі. Боротьба йде між президентом Порошенком і його прагненням контролювати антикорупційний суд і зовнішнім управлінням в особі Міжнародного валютного фонду і світового фінансового капіталу, який хоче використовувати ці інструменти для того, щоб, зокрема, дискредитувати тих, хто проти продажу землі. Тому що наступне їхнє ключове завдання – це продаж української землі, яку би безумовно, куплять не українські селяни, українські фермери, а транснаціональні корпорації. Тобто це не боротьба за суд, це боротьба за те, хто його контролюватиме, і щоб потім розпродати українську землю. Ми проти того, щоб суд контролював чи президент, чи влада, чи зовнішнє управління. Український суд, українську судову систему, українську владу повинні контролювати громадяни. Ми за те, щоб кожен суд в Україні від районного до верховного був антикорупційним. Тому ми пропонуємо реальну боротьбу з корупцією і судову реформу. Це обрання всіх суддів і прокурорів, загальнонаціональні вибори. Як в Америці, як у багатьох країнах Європи, суддів обирають громадяни. Так от для того, щоб мати реальний незалежний суд, який буде боротися з корупцією, а не виконуватиме чиїсь замовлення, суддів мають обирати громадяни. Ми пропонуємо внести відповідні зміни до Конституції і надати українським громадянам право обирати суддів і прокурорів. Те, що сьогодні відбувається, це імітація боротьби з корупцією, імітація судової реформи. Реальної судової реформи немає. Є спроба підпорядкувати собі суди від районного до верховного. Нинішній владі це з успіхом вдається. Міжнародні партнери, яких називають партнерами, а насправді це не партнери, а люди, які хочуть поставити під зовнішнє управління Україну, щоб використовувати її як розмінну монету, намагаються самі контролювати судову систему. Ми проти будь-якого контролю за судами, крім контролю з боку українських громадян. Пряме виборче право українців обирати суддів, прокурорів, незалежний антикорупційний суд від районного до верховного. Оце і є реальна запорука боротьби з корупцією. І ключове – це подолання бідності. Головна причина корупції – це бідність і несправедливість, коли продажні залежні суди і коли мільйони українців бідні, які продають свої органи, щоб прогодувати свою сім'ю, які продають землю, зерно, трудовий капітал продають замість того, щоб відновлювати економіку і торгувати готовою продукцією. Для нас ключова сьогодні проблема – це ціни для українців. Коли вчора «Нафтогаз» підняв для промисловості на 20% ціну на газ. У Києві з 5 до 8 гривень піднімається вартість проїзду в громадському транспорті. «Укрзалізниця» на 30% збирається підняти вартість пасажирських перевезень. Міжнародний валютний фонд ставив вимогу про підвищення цін на газ для громадян до 11 тисяч гривень за тисячу кубів. Українці не можуть елементарно купити продукти харчування і ліки, тому що там космічні ціни. І держава нічого не робить для того, щоб стабілізувати ціни, стримати інфляцію і відновлювати економіку. От для мене які ключові завдання, як і для мільйонів людей. Подолання бідності, стримування цін, стабілізація цін і обнуздання інфляції для того, щоб люди могли виживати в рідній країні, а не тікають з неї, тому що не мають можливості самі вижити і прогодувати своїх дітей. Тому ми вимагаємо від влади, від уряду відновлення державного регулювання цін на ліки, на продукти першої необхідності, не підвищувати ціни на газ на вимогу Міжнародного валютного фонду, а навпаки знижувати їх через енергомодернізацію, збільшення видобутку власного газу і встановлення об'єктивної, чесної ціни на газ вітчизняного видобутку. Ще одна вимога МВФ, це, власне, є продаж землі, ви трошки про це вже розказали. Ваша позиція у фракції не зміна, так? Продаж землі не буде голосувати. Продаж землі – це продаж України. Якщо ми продамо землю, забудьте про українське село, там не буде села. Там будуть латифундії, транснаціональні корпорації. Ви не побачите в селі ні корову, ні дитячого сміху, ні соціально-економічного розвитку села. Тому торгувати треба не землею, а готовою продукцією. Агропереробка, відновлення тваринництва, підтримка фермерів, державні дотації на поголів'я великої рогатої худоби, заборона пальмоолії, якісна продукція. Ось що дасть можливість відновити сільську економіку, сільську розвитку.
родину і українське село. Продати землю можна один раз. Продукцію можна продавати мінімум двічі на рік врожаї. От наша політика. Тому ми добиваємося змін до Конституції, щоб фермерське господарство було основою аграрного устрою і щоб не продавали землю. Те, що робить зараз влада і через вимоги Міжнародного валютного фонду, це продаж землі. Для них це ключове. Тому що українська земля – це можливість заробляти мільярди, мільярди і мільярди. Тільки не для українців вони хочуть, щоб ми заробляли. Вони не дають українському селу переробки дешеві кредити. Зате минулого року Україна продала 43 мільйони зерна. Якщо ця земля буде належати транснаціональним корпораціям, вони її будуть виснажувати, збільшуватимуть родючість, ми будемо продавати 150 мільйонів тонн зерна. Тільки багатітимуть від цього не українці, а транснаціональні корпорації. А українці ходитимуть батраками. Я хочу, щоб ця земля родила 150 мільйонів тонн зернових щороку за рахунок нових технологій, за рахунок доступних кредитів, за рахунок агропереробки, і щоб заробляли на цьому і багатіли українські селяни, а не світові фінансові глитаї, які розглядають нашу землю виключно як товар для власного збагачення. Підвищити для населення чи ні? Да, уряд уже взяв на себе зобов'язання підвищувати ціни на газ. Ми категорично цього не підтримуємо. Це вимоги Міжнародного валютного фонду, підвищення цін на газ і створення антикорупційного суду. Підвищення цін на газ – це фактично знищення нашої економіки і промисловості. Це вимушують людей їхати на закордони по заробітки, тому що в нас закриваються підприємства. А так звані антикорупційні суди під зовнішнім управлінням – це інструменти політичного контролю за тим, щоб потім продавати землю. От що їх цікавить. Це політика, яка фактично позбавляє Україну майбутнього. Ми пропонуємо іншу політику. Зниження цін на газ, не продавати землю, збільшення видобутку власних енергоносіїв, стабілізація цін, підвищення зарплат, підвищення пенсій для українців, щоб люди не виїжджали на заробітки по закордонах. За яких умов? Дякую. Вже треба йти. Ходімо.